Вітаю вас на каналі Домашні рецепти, з вами я, Наталія. Якщо ви вперше завітали на мій канал, запрошую підписатися із дзвіночком, щоб не пропускати нові рецепти. А сьогодні у відео рецепт пляцка «Три смаки» для цінувальників справжньої випічки. Усі інгредієнти знайдете під відео. Просіяти борошно разом з розпушувачем тіста. Жовтки збити з цукром. Додати сметану і м'яке масло. Перемішати. Змішати інгредієнти і замісити м'яке тісто, яке відправити в холодильник на 30 хвилин. Для першої начинки збити білки, що залишилися з цукром. Підготувати мак краще завчасно, у мене вже є відео на каналі, як я готую мак перед випічкою. Посилання знайдете під відео і підказках. До перетертого маку відправити крохмаль, м'яке масло і збиті білки. Все ретельно перемішуємо. Макова начинка готова. Вийняти тісто з холодильника. Відрізати шосту частину. Всього має бути 6 частин тіста на 3 коржі. Решта тіста під час роботи постійно зберігати в холодильнику. Розтачати 2 частини тіста на папері для випічки. Одну частину перетягнути на форму. Викласти макову начинку накрити другою частиною тіста випікати при 170 градусах 30 хвилин. Для другого коржа начинкою слугуватимуть яблука. Розтачати аналогічно 2 частини тіста, на одну викласти натерті яблука. Сік я частково здушила, тому що яблука були дуже соковиті. Яблука посипати сухим желе. Накрити тістом, защіпати краї. Випікати при 170 градусах 30 хвилин. Для третього коржа свіжі вишні пересипати цукром. Через деякий час процідити. Вишні викласти на тісто, посипати сухим вишневим желе, накрити тістом, защіпати краї, випікати при 170 градусах 30 хвилин. Для крему змішати 2 яйця, цукор, ванільний цукор, борошно і крохмаль і трохи холодного молока. Решта молока покласти кип'ятити. гаряче скип'ячене молоко влити до яєчної маси. Повернути суміш у кастрюлю і довести до загустіння на середньому вогні. Дати пудингу остигнути до кімнатної температури. М'яке масло збити протягом 3 хвилин, частинами додавати пудинг, увесь час збиваючи. Крем готовий. Зібрати пляцок. Вишневий корж покрити кремом. Маковий корж, крем. В кінці яблучний корж. Покрити повністю пляцок кремом. Відправити на ніч в холодильник. Прикрасити шоколадною глазур'ю. Дякую за перегляд! Чекаю вас знову на каналі Домашні рецепти.